Прем'єр-міністр Гройсман, який він хоче сказати, він підтвердить, коли він був прем'єром, він передав у місцеві громади десь 1,5 мільйона гектарів землі. У мене питання, де ця земля зараз? Вона що, здана за аукціоні в оренду, місцеві бюджети отримують доходи? Ні. Ця земля роздерибанена по сватам, по братам, по кумам, по родичам і так далі. От зараз президент Вічній приїхав за тиждень до виборів у мій округ агітувати народ за продаж землі. Земля народу. Якому тільки народу? Покажіть мені той народ, який 200 тисяч доларів найде в селі, щоб купити 100 гектарів землі. Так от президент підписав, як він каже, історичний указ про те, щоб передати в розпорядження 2 мільйони державних земель громадам. Куди вони дінуться, ці землі? Їх розтягнуть, тому що в ті громади прийдуть партії, які зараз мільйони тратять на вибори з однією метою – землю розгрібати. Тому цю землю треба передати не в розпорядження, а у користування місцевих громад. Щоб вони здавали за аукціона в оренду, щоб доходи від оренди йшли до місцевого бюджету. І щоб ніякий голова, який сьогодні один, а завтра другий, не дерибанив цю землю по своїх родичах. Тому що прийдуть нові вибори і виявиться, що в місцевих громад землі вже знову немає. Що їм потім будуть передавати? Тому треба зробити. Треба, по-перше, прозорий земельний кадастр, який був зроблений. І ключове, ця земля повинна не розпродуватися, а вона повинна здаватися в оренду і доходи йти до місцевих бюджетів. Тому що коли сьогодні продати, коли сьогодні це повноваження державної політики, а не місцевої влади. Якщо ви на рівні державної політики проводите одне, щоб розпродати землю, забираючи дотації на корову, забираючи робочі місця в людей, забираючи право, щоб вони там господарювали. Ви навіть у мам одиначок забрали 1,5 тисячі гривень щомісячної допомоги. І ви розказуєте про державну політику. У вас немає ніякої державної політики. У вас державна політика одна. Це обезземелення людей і нові податки на тих, хто не хоче безплатно віддати землю. Декілька щоб ви забрали в селян в тому, безплатно. У нас була дискусія з паном Борисом, щодо, коли ми, здається, гральний бізнес обговорювали, про те, що надати місцевій владі право приймати рішення, чи вони хочуть, чи вони не хочуть. Треба просто визначитись, це про державну політику, як Олег Валерійович каже, що якщо ми йдемо до децентралізації і хочемо фіналізувати цей процес, то це право місцевих громад визначати, яким чином вони хочуть розпоряджуватися місцевою власністю. Чи вони хочуть в оренду здавати, чи вони хочуть... Давид, дайте кадастри на міста, тому що кадастри зараз фактично продані. Смотрите, якщо ви умудрились... Я слово скажу по фальсифікації. Крім землі, я хочу сказати... Секундочку. Крім землі, є ще одна стаття важлива місцевих доходів, це комунальна власність. Хто знає, по яких цінах здається ця комунальна власність в оренду? Хто в Україні знає, скільки взагалі комунальної власності? Ми пропонували зробити публічний відкритий реєстр у цієї комунальної власності країни, щоб кожен, наприклад, в селі чи в місті знав, хто орендує той чи інший магазин, скільки отримує від цього місцевий бюджет і куди тратяться ці гроші. Чого ви досі цього не зробили? Ви рік у парламенті. Якщо ви за прозорість, якщо ви за подолання корупції, так зробіть відкриті реєстри комунальної власності, майна всього, за які гроші він здається і скільки отримують від цього люди. Ви, по-моєму, плохо, і то ли ви давно не були в парламенті і немножко забили, хто за що відповідає все-таки, да? Тому що реєстри комунальної власності створюються на рівні комунального рішення комунального. Дивіться, а ви довго сидите в парламенті і нічому не навчилися. Тому що відкритий реєстр комунальної власності приймається законом, якого сьогодні немає. Я вам підказую, пане голово парламенту, пан Лещенко розповідав, що держкадастр управлявся на серверах іноземних, керувався взагалі не з кадастру. Це про вас прозорий державний кадастр. Завдяки чому цій системі, де було можливо дублювати та фальсифікувати інформацію, було фактично... втрачено 5 мільйонів державних гектар. Я підкреслюю. Притягуйте до відповідальності тих, хто забрав. Сьогоднішня політика влади із дерибаном землі. Це легко відповідати так. Ви розбирайтесь, що хто украв. Безумовно, хай розбирається. Якщо вони кажуть, що вкрали, візьміть їх, посадіть. Не в депутатське крісло, а не в прем'єрське, а в тюрму посадіть тих, хто вкрав.
Владимир Борисович. 5 мільйонів вернуть назад державну власність, роздати людям, колишнім соціальним працівникам на селі, які не отримали землі, роздати пенсіонерам, які в Києві сидять і хочуть обробляти свою землю, в оренду роздати, хай господарюють, хай обробляють. І не забирайте в України шанса подолати бідність. Тому що з вашою політикою, сировинної залежності, продажу людей, сировини і зерна, ми ніколи не виберемося з бідності. І кожен раз ви будете в новому бюджетному року розказувати, без кредитів прожити не можемо, бюджет залатати без МВФ не можемо, нічого не можемо. Та краще без вас все це зробити, якщо ви ні на що не здатні. Спасибо, Олег Валерійович. Я хотів декілька слів сказати.